Так, по заказу YouTube каналу Ярик Мазер Агроном знімаю відео, як мій хазяїн рве редьку дайкон. Посіяли її перший год. Попробували, що воно таке. Не було де купити картошки вже хорошої, пізно кинулися після, ну, на другу посадку. Та щоб чим-небудь засадити, попробували посіяти редьку. Ось яка вона у нас роди, а тут не видно. Ось вона собі росте, як кормовий буряк, як подивитися таку. Зараз тут покажу, ось, ну, красавиця. Редька здорова. Є такі екземпляри 2 кіла і більше. Ну, а так, в основному 1,5 кіла. Рідко де на кілограм. Так що хочу сказати, возили її в копані. Оптовики дивилися, що здорово, не хотіли купляти. Не спродався хазяїн. Та вчора їздили в Голу пристань на базар. Думаємо, самі попробуємо. Нарвали зелені. Та взяли жуту редьку, що не продав. Так люди, що інтересно, вибирали саму здорову. Всім було таке диво, інтересне. Питали, що воно таке, бо дуже не знали. Хоч і ми ж так само знали, перший год теж побачили її тільки. І попробували. Так що, інтересно, вибрали саму здорову. Ну, різні були покупці, звісно, брали і маленьку, кому яку. Ну, кидалися на те, що вона здорова. Так що, шановні оптовики, не бійтеся. Редька йде хорошо прямо. І ми такі довольні, і не вже дали. Багато продали. Торговки допомогли, звісно. Взяли трошки на пробу. Ось яка вона красавиця. Ось. Ну, одну вирву. Хоч ми її цю не собираємося рвати. Зламався кінчик. Ну, нічого. Так що, інтересно, кидаються на редьку крупну? Кажуть, крупна сильно, багато нам. А ми так розрізали наполовину. Ну, щоб показати, яка вона всередині. Біла, красива, сочна. Ну, і брали прямо ті кусочки, кому багато. Одної редьки, то брали і на половинку. І прийом так непогано, хорошо. А ось рядом посадили кавунку. Ну, кавунка в нас чогось, не знаю, що з нею сталося. Полопалася вся ось. То ми на неї рукою махнули, думали її взагалі не трогати. А вчора на базарі люди питають, а чи немає у вас такої красної всередині? Та думаємо, чого ж немає, є. Попробуємо, може, яка кращенька, та й вибереться. Ну, трошки небагато назбираємо. Хоч її, звісно, тут пару тонн буде. Ну, вона вся чогось полопалася. Чи, може, земля їй не підходить, чи що? Хто на? Не знаю. Ну, може, сімена дешевші, бо цю купили, були пачка 10270 гривень. А це, ця біла редька називається, ой, не чи різо, як ото ковбаса, а як Чімбораса. Є такий вулкан, не знаю, де він, ну, думаю, навірно, десь там, чи коло Японії, чи коло Китаю. Якщо вони ж винайшли цю редьку, та й назвали ж так, мать. Чімборазо, Чімборазо називається вулкан. Редька називається Чімборазо. Раніше був в неї номер Т-150 і ще якісь там пару цифр. Ну, редька непогана. На урожай. Тут я не знаю, поскільки в нас воно хазяїн сидить. Кури, як чорт, дорогою руками махай, не хоче, щоб знімала. Поскільки в нас тут рядків? Ой, рядок. 100 метрів, так? Да? 12 рядів. Ну, ми всю пачку не посіяли, половина осталося. 10 на 10. Ну, в рядочкові получалося 340-350 штук. Рідко ми її садили. Садили на тракторі на сажалки вдвох. Він за рулем, я ззаді. На ті сажалки, що садять картошку. Хотіли густіше, густіше я не співала. Ну, получилося отако, отаким. Таке розстояння. Ну, нічого, посадили ми її за день, посадили, посіяли, вірніше. І вона така вимахала, що ми... Ну, що хочу сказати, що дуже вона урожайна. Якщо взяти рядочок той 100 метрів, 350 штук, що в середньому та редька 1,5 кілограма, то виходить півтони рядок, це так, хорошо прямо. А от що, важко продати, не хочуть її сильно брати, бо крупна. Ну,
Ну, надо пробовать. Мы попробовали, прямо понравилось, и хорошо. Хорошо, бо хазяїн був руки опустив, казав, що ти ото придумала, насіяли тої редьки. Краще б картошки посадили. Ну, а картошки, кажу, так як ти посадив, купив в копанях якусь картошку, то таке викопали, що краще б ми її взагалі б не садили. Або садить хороші семена, ну не вспіли ми. Наш тут орендатор продає хорошу картошку, ми вже пізно кинулися, вже не було. Пізно було. Посадили трошки омолошки, а омолошка крупнішу викопали, ту, що садили, бо мати ще трошки не ну, осталися там, де мельче картошка, де з крупної садили, відкидали зелену та замочили її, омолодили. А мати каже, доця, ви там рядок пропустили, та я пособірала. А то вона пособірала оту, що ми посадили, ну як стара вже вийшлася. Кажу, мата, викиньте її, то ж не те. То, коротше, ми краще садили, чим викопали. Не вийшло. На першу посадку хороша картошечка була, нічого, ніхто не скаже. Не жалуємося, семена хороші теж брали в нашого рибалка, фермера. Хороша картошечка. Ну, а тепер осталася редька. Продати. Вже вроді й небагато, ну а треба допродати. А ось тут покажу вже, звісно, пусто, але були гарбузики, патімарони. Тож, тож город був пустий, не знали, сидить чи не сидить. Я показав Петро Ярославович по відео ціни на великому копані на базарі. Побачили ми патімарончики, літом вони продавалися по 20 гривень. Ой, кажу, та давай, може, подивлюся, думаю, що воно таке в інтернеті, що ж то за гарбузи, бо ще ж ніколи таких не бачили. І ціна ж така хороша, 20 гривень. Подивилися на них, почитала, а вони ще й рані, 45 днів вегетація у них. Кажу, та давай, кажу, попробуємо, що буде, те буде. Начали шукати сім'яна, немає ні в якому магазині тих сім'ян, ніхто й не знає про такі багато магазини, що, кажуть, і не було. Туди позвонили, туди поїхали, немає. Давай в інтернеті шукати. Тож знайшли ми інтернет-магазин сімена почтою. Позвонили. А, бачу на цьому рекламі пачечка, там 5 штучок в тій пачечці. Не пам'ятаю скільки, чи 6, чи 7 гривень, чи, взагалі не пам'ятаю. Ну так, приблизно. Та кажу, ну давайте вже, що є. 1000 штук мені треба. То вони собирали ті гарбузи цілу неділю. По всіх засіках, де там їхні магазинчики, може, десь собирали. Ну, не собирали, прислали, посіяли ми. Ось, підмерз уже це таке вже, що осталося, не дійшло. Посіяли ми цей кусочок, я не знаю, скільки тут соток, може, 10. Ні, навірно, більше соток. 15, мать є. Посіяли за 2 часа ми ті гарбузи з хазяїном. Капельку вже він розтягнув, був, включили. Посіяли 28-го. Липня. Пізно це для гарбузів. Ну так, тому що буде, те буде, все одно земля гуляє. Та ще й так прямо понравилися нам ті гарбузи. Виросли вони, звісно. Ще було куча зелених, померзли. Ну це вже сусіди пособірали, кому корові, кому козі. Ми взяли небагато їх, бо ну, а наросли тони півтори, ми продали тих гарбузів по 10 гривень копанях і до сих пор кажуть, давайте, а тільки ж нема вже. Там бананочка була, ще осталася, оставив, чоловік здавав, а на вітрині оставив, та й забув за неї. То так ми її вчора в Гопрах та й попродали в Голій пристані на базарі. Ну, то таке, коротше. Реабілітована я цими гарбузами. Добре, що хоч посіяли, бо хазяїн за редиску, звісно, чи за редьку дувся на мене, каже, нікому не треба, ніхто не хоче. А вчора на базарі прям воспряв духом, пішла вона, так що будемо потрошки продавати. Не хочете оптовики? Купляти таку крупну. Як хочете, будемо самі продавати. А речка красива, красива. Не треба боятися, що вона крупна. Беріть на базарі, іде. Самі вже попробували, іде. Ну, а так, хазяїн такі позі, звісно. Ну, а що? Така поза у нас цілий год. Цілий сезон. Работаємо. Хто як може, так і заробляє. Ну все, оце так, редька росте, садіть і люди, не бійтеся, і беріть оптовики. Хорошо, вона йде на базарі, особливо крупна, кидаються, що вона крупна, вибирають, може, хтось і мільчу, ну беруть, і по урожаю хороша, і недовго з нею, скільки вона посіяли, ми її 15 августа,
15 серпня, і вже на 1 листопада вона вже була готова. Прямо вже така дебела була. Можна і раніше було починати, але була трошки менше. Так що так, спасибо Петру Ярославовичу, що показує відео, що дивимося ми по відео, думаємо, що садить, що не садить. І все треба пробувати. Якийсь год щось краще, якийсь год щось хуже. Ну, а так. Ну, все. Будемо редькувати, вибирати. Так. Да.